Проводити увесь день у ресторанах – її робота. Однак зовсім не за банкетами минає час Віоли Кім. Відома київська рестораторка завжди у русі, адже володіє аж трьома закладами – баром «Віолас», ресторанами «Карпаччо» та «Люди Кежуал Фуд». Після 15 років у цьому бізнесі Віола легко дає раду своєму дітищу. А от у 90-х, щойно переїхавши з Ташкента, вона зазнала чимало випробувань. Перший наш бізнес, взагалі був не барчик, а ми відкрили таку піцу на доставку. И тогда первый капитал был 40 тысяч долларов. Это было для меня, это был очень большой капитал, большое капиталовложение. Но тогда была схема крыши. Тебя обязательно кто-то крышевал. И, естественно, эта же крыша нас и раздела, как тех иностранцев. Да, конечно. Они у нас отняли все через год. И мы начинали с 1000 долларов. Мы вложили как участники, потому что владельцу кафе нужно было купить кофемашину. Ми говоримо, хорошо, ми покупаємо машину, становимося владельцем 50 на 50. Тоді це можливо було. Важкий, але впевнений старт дав свої результати. Віола разом із колишнім чоловіком відразу зрозуміли. Новий заклад має пропонувати абсолютно новий рівень. І насамперед – рівень сервісу. Після провалу першого бізнесу новий подружжя побудувало на трьох словах. Добрий день, до побачення та дякую. В той момент, або город був насичений дорогими ресторанами по чеку 200 долларов, или вообще такие ганделки, куда уже средняя такая публика, тогда айтишники начали зарабатывать первые свои деньги, уже не готовы были ходить. И тут они попали в наш бар из 6 столиков, и мы всех знали по имени, мы здоровались с ними, говорили спасибо за каждый кофе, и это сработало вот как такой механизм для бизнеса очень. Це було по-європейськи. Репутація дбайливого власника і досі працює на Віолу. Багатьох своїх друзів, партнерів та навіть інвесторів вона знайшла саме серед клієнтів. Рестораторка запевняє, історія її успіху – найкращий аргумент, аби переконати спонсора вкласти гроші у проект. За сучасними мірками це не менше 500 тисяч доларів. Завдяки репутації останній і улюблений проект Віоли – ресторан «Люди Кежуал Фуд» – окупився всього за півроку. Наверное, уже за свои 15-16 лет я сделала себе такой момент, что люди стали доверять моим местам. Это потому что сервис, безопасность, флирт, естественно, то, что является нашим рычагом. Наполовину кореянка, наполовину узбечка Віола Кім вивчила український ресторанний бізнес. Перш за все, ментальність, смаки та традиції. Як іноземка, вона пристосувалась до чужої країни, а тому за її межами своє життя не уявляє. Каже, тут вона отримала можливість зробити кар'єру та здійснити свої мрії. А відтак і майбутнє свого бізнесу пов'язує з Україною та Києвом. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».